Олексій Прокопович – непозивний Прокоп, доброволець. Пішов захищати країну разом з молодшим братом торік, 24 лютого. Каже, до цього бойового досвіду не мав, працював будівельником. Родом чоловік з Тернополя, але останні 15 років проживає в Малокатеринівці. І сам виховує 14-річного сина Дмитра. 14-го мене не взяли, сказали, йди до дитини, а вже повномасштабне вторгнення, як почалося, я вже змушений був іти. Ну, я сину так і сказав, що я йду зупинити ворога, щоб він не дійшов до нас. Ми пішли, як звичайні рядові солдати. Були по Запоріжжю тут, по місцевості, а вже як сформували нас 114-й батальйон, то ми вже були саперами. Прокоп каже, сапер має бути дуже обережним. Навички опановував і на курсах, і самостійно. Йду спочатку, ну, відганяють ворога, чи артою, чи мінами, мінамети. Потім ми йдемо, ну, щоб заводити хлопців, ми йдемо, дивимося, щоб не було пасток, щоб не було розтяжок. І тоді вже хлопці заходять і починають окапуватися, починають, якщо вже в їхні бліндажі, то ми в будь-якому випадку заходимо, роздивляємося, щоб не було, ну, сюрпризів, як кажуть. Військовослужбовець згадує, працював з побратимами здебільшого вночі, бо вдень окупанти гатили без зупину. Розміновували території на Запорізькому та Донецькому напрямках. Тимирівка – це ще Запорізький район, Запорізька область. Новопіль – це вже Донецький. Новодарівка, вже до Приютного, вже під Приютного ми зупинились, тому що противник дуже сильно там закопався, його просто так піхотою не вибити. Ми майже рік тримали перед Новодарівкою нульова позиція була. Найскладніше було, мабуть, вже перед Приютним, тому що він вже супротивник вже валив всім, що в нього є. І артилерія, і гради, і танки виїжджали, розбирали нас страшно, і літаками, і бомбами. Все. Їх техніки дуже багато. Олексій Прокопович каже, що ворог мінує майже все, використовуючи для цього заборонені методи. В СВП, саморобний вибуховий пристрій, ворог дуже часто змінує після себе, особливо коли відходять і коли в них є час. Тобто вони мінують, ставлять всякі сюрпризи, що навіть не кожен сапер може це розмінувати. Тобто це треба утилізувати на місці. Це орки, вони тупі, але серед них є дуже грамотні сапери. І не можна недооцінювати ворога. Було таке, що навіть ми не могли його утилізувати, тому що вибух приверне їхню увагу. Тобто ми це все, ну, розмітили, обмітили. І вже коли починається обстріл, то тоді тільки під час обстрілу ми можемо утилізувати. 28 листопада Олексій повернувся з фронту додому, оскільки втратив під час повномасштабної війни двох рідних братів – старшого Сергія Прокоповича торік під Бахмутом і молодшого Івана Терещенка цьогоріч у вересні на Запорізькому напрямку. Зараз, зазначає чоловік, буде звикати до цивільного життя, проходитиме реабілітацію та волонтеритиме. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.